Тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрали митнику, якого підозрюють в отриманні хабара 9 серпня цього року на митному посту Вилок. Нагадаємо, суд першої інстанції вже обирав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 1 мільйон гривень. Сьогодні апеляційний суд Закарпатської області ухвалив не змінювати міру запобіжного заходу, однак зменшив суму застави. Тепер підозрюваний може вийти з-під варти, сплативши 250 000 гривень. При цьому, відповідно до рішення суду, на чоловіка накладено низку зобов'язань – з'являтися до слідчого та суду, не виїжджати за межі країни та здати закордонний паспорт.